Доброго дня всім. Мене звати Олександр Маханець, я працюю в Центрі міської історії. Для тих, хто тільки доєднався, доброго. Дуже радий почати нашу, скажімо, останню панель нашого семінару, яка називається «Десь колись. Фотоархіви на периферіях». От, звичайно, що периферії ми маємо на увазі дуже умовні, але ми користуємось такою метафорою відстані до фотографії на цьому семінарі. От, і ми матимемо три дуже цікаві презентації, зокрема від Катерини Радченко, дослідниці фотографії, кураторки, яка розповість про роботу з архівом Параски плитки «Городсвіт». Минулого року в мистецькому арсеналі відбулася велика виставка про цю авторку, архів якої був віднайдений власне в Карпатах. От. І Вікторія Мироненко – мистецознавиця, також дослідниця фотографії і доцентка кафедри кіно-телеоператорства Київського національного університету театру і кіно імені Карпенка Карого, також розкаже нам про дослідження фотоархіву кінооператора Леоніда Бурлаки. Дуже також цікавий архів, фотографія була, скажімо так, іншим так супутнім інтересом і до роботи кінооператора Леоніда Бурлаки. Цей архів був певною мірою дуже знищений. От, буде цікаво дізнатися про це. І остання сьогодні фотографія – це Андрій Фединський, директор Українського музею архіву в Клівленді. Це також про пана Андрія і про цей музей ми дізналися минулого року від такого дослідника і також кінопродюсера, режисера Олександра Дебича, який був працював в цьому музеї на стипендії. І опрацьовував власне збірки цього архіву. І, зокрема, пан Андрій Фединський розповість про дуже цікавий архів Стефана Дмоховського, який власне зберігається в цьому архіві. Степан Дмоховський – це по суті засновник і патрон такої організації «Уфото», яка діяла у Львові в 30-х роках. От, дуже цікаве джерело до історії власне фотографії у Львові в міжвоєнний період. Дуже цікаво дізнатися власне про підходи і роботи також інституції цієї Українського музею архіву, от, яка є по суті приватною ініціативою і збирає архіви у діаспорі. Тож, ми маємо на доповіді до 30 хвилин, після яких зможемо мати спільне обговорення і запитання від аудиторії. От, першою до доповіді запрошую Катерину Радченко. Дуже дякую. В першу чергу я би хотіла би подякувати Центру міської історії за організацію взагалі цієї важливої події, бо це насправді дуже важливо об'єднати тих людей, хто працює з архівацією фотографії і взагалі поділитись досвідом. І попередній день вчора показав, наскільки власне багато ще питань і наскільки це актуально для обговорення. І власне одне з головних питань, яке виринало як і вчора, так і сьогодні, це методологія роботи з архівами. І працювати з фотографічним архівом можна в різних перспективах, тобто можна працювати як з акцентом через історичний контекст, через дослідження технічних засобів, або ж через кураторські практики. І, власне, в своїй доповіді я би хотіла зосередитися, власне, на досвіді нашої роботи, кураторської роботи з архівом Параски плитки «Городсвіт». І тому, на жаль,
жаль, у нас немає часу і немає можливості приділити більше уваги всій творчості Параски «Плитки Городсвіт». І ми зосередимось більше саме на її фотографічному доробку, який з одного боку менш відомий, з іншого боку він, як я покажу в рамках своєї презентації, є, по-перше, не менш цікавим, а по-друге, власне, не менш важливим. І, власне, перейдемо до самої презентації. Так. Все було добре, а тепер у мене не переключаються слайди. Одну секунду. Так. Отак. Все починалось так гарно. Можливо, стрілочкою там знизу? О, окей. Дякую за підказку. Все видно. Поговоримо трохи про Параску «Плитко-Городсвіт». Власне, це її життя, її історія, її життя неймовірно цікаве. З одного боку, з іншого боку, це, в принципі, в її житті відбулися ті події, які зазнали більшість українського середовища, бо вона і зазнала і табори, і пройшла через табори, і, власне, через працювала в Німеччині і пройшла Другу світову. Тобто, її життя, з одного боку, сповнено певних подій, історичних подій, які заділи її край. Але почнемо з початку. Параска «Плитко-Городсвіт» народилася 1 березня 27-го року в селі Бистрець, і згодом з родиною вони переїжджають до села Криворівня. І, власне, в 43-му році Параска виїжджає до Німеччини, але, знову ж таки, немає доказів, офіційних документів, тобто є спогади, є натяки, але немає офіційних документів про те, що вона перебувала в Німеччині. Але тим не менш, як вважаємо, вона потрапила туди служницею в німецьку родину і, ймовірно, в 44-му році повертається в Криворівні, де долучається до повстанської української армії. І, власне, вже в 45-му році Параска була арештована і відправлена до таборів. І з таборів вона повертається через 10 років і, власне, після повернення її життя складається нетрадиційно для Карпатського регіону. Вона не одружується, в неї не буде родини. І вона спочатку переїжджає в маленьку, точніше, вона, коли приповернулася, жила з батьками, але згодом поруч з хатою батьків, за допомогою свого батька, вона будується в маленьку хатку, в якій живе вже наступні її і останні роки усамітнення. І, власне, ця хата її і стає таким певним місцем її творчості, її життя і взагалі її певного мікрокосмосу. Для Параски основним, напевно, важливим фактором її розвитку і взагалі її цього стабільного, її можливості взагалі повернутися до нормального життя після таборів і після того всього, що вона пережила, це в першу чергу була її родина. І родина для неї була неймовірно важлива. Це батько Анна та Штефан Плитки і її сестра Веселина. Бо насправді це були найближчі люди і найближчі люди, які її підтримували, які завжди були поруч. І саме ці люди найчастіше зустрічаються у її фотографіях. Ми бачимо їх в різних ситуаціях, в різних портретах. Вона фотографувала своїх батьків і сестру з іншими людьми, з людьми, які до неї приїжджали, в окремих сюжетах, але це були найближчі і найдорожчі люди для неї. І, власне, оця атмосфера певної любові, довіри і підтримки, вона і сформувала такий перше коло взагалі життя Параски «Плитки-Городсвіт». Важливо зазначити, що Параска, в принципі, вона була відома, але в доволі таких вузьких колах, бо Параска
після повернення теж другим колом її якби цієї рефлексії і пройдення тих тяжких років, це була творчість. І написання текстів, збирання фольклору, вирізання витинанок, малювання, писання ікон. Тобто всі ці речі допомагали Парасті і створювали цей друге коло, цей другий шар її мікрокосмосу. І цікавим є тим, що до неї приїздили, до її знали, і до неї приїздили студенти, етнографи по інформацію, до неї приїздили відомі митці того часу, до неї приїздили, аби з нею познайомитися. Так само вона зав'язувала дружні стосунки і підтримувала їх через листування. І листування був теж один з важливих методів комунікації того періоду і можливості, як отримувати нову інформацію, книжки, вирізки, журналів. Також їй пересилали плівки, їй пересилали фотопапір. Тобто отримування тої інформації з зовнішнього світу, який був за межами Криворівня і за межами Верховинського району. Коли Параска повертається, перша робота, на яку вона влаштовується, це вона працювала художницею в Красноїльському лісгоспі. І це був період 1955-1974. І, власне, до 70-х років в її хаті не було світла, не було проведено до хати її батьків, не було проведено електроенергії. І це теж вплинуло на те, що перші її фотографії, бо коли вона повернулася, вона купила камеру з першої заробітної платні. І почала знімати, почала фотографувати одразу, як після повернення. Але перші свої процеси проявки і друку відбувалися саме в лісгоспі. Бо в хаті не було можливості і за відсутності електроенергії. І саме тому перші фотографії, які ми маємо в архівах, які зберіглися, то вони зберіглися лише у форматі вже здрукованих самою Параскою Близько-Городсвіт. І, на жаль, не зберіглося плівок, на яких би можна було знайти ці фотографії, її перші роботи. І плівки вже маємо після 70-х років, тобто десь середина 70-х, кінець 70-х, а це, власне, вже той час, коли вона переїхала, коли вона перенесла свою міні-лабораторію до свого будинку з появою електроенергії і вже могла друкувати і проявляти, і робити всі ці процеси безпосередньо в себе вдома. І тому перші плівки, скорше всього, були втрачені, загублені, можливо, в лісгоспі, можливо, де-ніде. І маємо наразі лише з її фотографічного наробку, лише матеріали – це те, що вона друкувала за життя, або частину плівок. Це її хата, власне, ця хата існує і є і по сьогоднішній день, і вона само собою трохи всередині змінилися від часу смерті Параски Плитки-Городсвіт. На одній з фотографій ви можете бачити, як виглядав інтер'єр за життя. Тобто це було такий простір творчості, де Параску оточували герої її малюнків, її книги, її рукописи і різноманітні творчі набутки. І в хаті досі зберігаються її матеріали, частини її матеріалів. Я трохи більше розкажу про це пізніше. І є можливість приїхати до хати, є можливість глянути, перебувати там. І важливим, власне, став якраз момент те, що Параску, як я вже зазначала, її знали. Тобто вона не була абсолютно невідома, але знали в вузьких творчих колах. Але її не знали як фотографку. І більш того, вона себе ніколи не вважала фотографкою. Про це свідчить, власне, те, як вона відносилась до фотографії, бо фотографія завжди була елементом додатковим до тієї
творчості, яку вона продукувала. І, власне, в 2015 році її плівки були знайдені в її будинку Максимом Руденко, Інгою Леві і Катією Бучацькою, які випадково потрапили до цього будинку, побачивши всю ту кількість здрукованих матеріалів. Для них було важливим теж побачити, знайти, власне, негативи. Коли негативи були знайдені, вони були в жахливому стані, і декілька років поспіль відбувалася реставрація і процес збереження негативів, яка, власне, і потребувала неймовірної взагалі кількості роботи, часу і головне взагалі цих підходів, аби зберегти ці негативи. І я була запрошена до проєкту пізніше, тобто вже після процесу збереження і реставрації негативів, і саме запрошена до процесу роботи з цим архівом, роботи з цим візуальним надбанням для роботи, для створення експозиції і розробки взагалі роботи. І тут важливим є те, що, говорячи про фотографічні архіви Параски, не було проведено жодних досліджень попередніх і не було також ніяких нотаток чи будь-яких референсів, залишених від Параски. Бо якщо ми говоримо про її книжки, то насправді до книготворення Параска ставилась неймовірно відповідально, бо це було теж певне створення архіву. Тобто був, і вона і створювала і перелік певних тих книжок або тих малюнків, які вона відтворювала, і, власне, створювала, працювала з активно переписом матеріалів важливих. Але цього не можна сказати про фотографії. Тому, коли ми розпочали про цю роботу з архівами, то абсолютно зазначаємо про те, що це був абсолютно кураторський підхід до роботи, систематизації і створення серій, які, можливо, і не були створені Параскою, але фотографії були об'єднані вже мною для показу в рамках експозиції. І ну і, власне, ця об'єднання і систематизація відбувалася на основі візуальної мови, яку використовувала Параска. Поговоримо трохи про цей синтез медіа, бо це дуже важливий феномен, який є в саме творчості Параски, бо Параска, як я вже зазначала, вона працювала з різними медіа. І книжка, і текст – це був один з головних взагалі її таких процесів рефлексій. Вона по собі залишила декілька сот рукописних книжок. Також в неї була можливість, згодом їй подарували друкарську машинку, і вона друкувала ці книжки. Це неймовірні якісні рукотворні твори, рукотворні в плані саме обробки і їх створення, і які просто наповнені елементами дизайну, і плюс Параска дотримувалася всіх правил оформлення. Тобто тут ми наразі можемо побачити, що більшість її книжок, особливо її або етнографічних або поетичних, вони завжди розпочиналися з фотографії Параски Плитки-Горцвіт, і найчастіше ці фотографії – це були селфі, які вона робила самостійно. І навіть на плівках ми можемо знаходити різні фотографії її, які вона зробила зі штативу, позуючи на камеру в один з днів, змінюючи одяг і змінюючи позицію тіла. Також фотографію вона використовувала для створення віньєток, певних колажів, нашарування різних елементів. В цьому випадку ми можемо побачити, що тут є декілька деталів, тобто спочатку вона надає свій поетичний текст, далі свою фотографію, доповнює всю цю композицію живими квітами, ну, сухоцвітами, домальовує елементи, потім це все перефотографовує і таким чином створює цю віньєтку. І це цікавий процес, як фотографія є
поміжним засобом для створення фінальної якоїсь листівки. І цікавим, як вона інтегрує різні медіа, тобто свій живопис, текст, фотографію і сухоцвіти або якісь об'єкти. Також до неї зверталися односельці, які вона робила для них такі листівки, запрошення на весілля, або ж теж інколи зверталася до таких віньєток для створення для близьких людей. Вона робила віньєтку своїй мамі або своїй подрузі. І частіше це або синтез з візуальним, з її малюнками, або ж синтез сухоцвітами. Наступний теж важливий момент, як вона використовувала фотографію, це ілюстрації до її власних книжок. І, власне, вона має серію книжок, має пригодницький роман «Індійські заграви». І окрім того, що весь цей роман був написаний Параскою, вигаданий, написаний і має неймовірно цікаву і трохи абсурдну сюжетну лінію, але тим не менш вона малювала і ілюструвала цей роман і має декілька десятків малюнків великого розміру, які були створені саме для ілюстрацій. І вже під час створення цієї книжки вона перефотографовує свої власні малюнки, друкує їх і використовує для візуалізації власних книжок. І таким чином вона теж звертається до камери, як до можливості перефотографовувати існуючі власні малюнки, аби потім ілюструвати свої книжки, аби потім ілюструвати свої тексти. Тому, знову ж таки, це ще один приклад, що фотографія була допоміжним засобом. Це теж один з прикладів. Тут є і перефотографування її власних малюнків, і інтеграція її текстів, інтеграція реального об'єкту, як на одній з фотографій ми бачимо книжку, і також власних малюнків Параски. Тобто це такий певне інтегрування різних медіа, творчих медіа, з якими працювала Параска. Також вона навчилася фотографувати самостійно, тобто це були абсолютно такий процес самонавчання, і в неї в її в хаті, в її бібліотеці можна знайти декілька книжок, радянських підручників з опису процесів друку чи процесу проявки фотоплівки. Але окрім цього, вона теж слідкувала за тенденціями, за тими модними тенденціями, які розвивалися в цей період 60-70-ті роки. І, наприклад, ми можемо бачити, що більшість її фотографій вона використовує різак для створення обрамлення фотографії. І це обрамлення теж було неймовірно популярним саме в цей період. Тобто вона обрамляє і ще додає додаткового візуалізації своїх робіт. Також ще один момент, який свідчить про те, що її роботи не були настільки, тобто її фотографії не були першочерговим медіа, це її саморобні фотоальбоми. Бо цікаво, якщо, знову ж таки, в книжках це абсолютна структура, то, говорячи про її фотоальбоми, це дуже часто зустрічаються абсолютно непоєднані елементи, непоєднані фотографії. Як в цьому випадку ми бачимо дві сторінки, вона створила альбом в зошиті, самостійно наклеїла кутики, обробила різні фотографії. І, власне, дуже часто на сторінках таких альбомів саморобних є дивне поєднання. Поєднання портретів, гір, інколи поєднання фотографій саме своїх малюнків, ілюстрацій, інколи поєднання листівок. Тобто немає логіки або якоїсь поочередності ні по хронології, ні по візуальним признакам. Тобто це такий більше як потік творчості, який вона
формує на цих сторінках зошиту. І теж зверніть, будь ласка, увагу на те, що саме тут є приклади, що вона також використовує ці затемнені рамки, які вона використовує для фотозбільшувача, аби створювати форми маски для своїх фотографій. Це теж один з елементів, який вона доволі таки часто використовувала, коли вона самостійно створювала маску або у формі сердечка, або у формі квіточки, або у формі овалу, тобто самостійно вже працювала з фотозбільшувачем, аби підкреслити головний елемент фотографії. Я тільки скажу, що ми маємо ще десь 2 хвилини. Дві? Ми почали 45. Так. І вже нас... 13.05. 10 хвилин. А, ні? Ще 10. Так. Я контролюю. Так, і про трохи про фотографію, власне, окрім цих елементів, те, що фотографія не була її основним медіа, все ж таки Параска фотографувала дуже багато життя в Криворівні. І це якраз є цікавим моментом для вивчення як регіону, культури регіону, так і якихось історичних і політичних змін. Теж варто зазначити, що коли Параска повертається з таборів, вона... не була прийнята всіма односельцями, бо все ж таки треба врахувати, що політичне минуле, воно залишає певні ознаки в процесі соціалізації, тому її коло було дуже обмежене лише близькими людьми і односельцями. І це ми можемо бачити по її фотографіях, бо дуже багато людей повторюються, і таким чином теж можна прослідкувати хронологію, власне, життя той чи іншої людини. Трохи зупинюсь на одному її методі, який вона використовувала, це створення фотографічної рамки тантамарески. Тобто теж її бажання, і це зв'язок з листуванням, і бажання мати зв'язок з зовнішнім світом, це було теж якийсь елемент створення такої привітальної листівки, а саме тантамарески, які найчастіше використовуються в регіонах туристичних. І тому вона самостійно створює рамку, яку обрамляє, малює квітами. Це кольорова рамка, яка не передається кольори на чорно-білій фотографії. І створює декілька таких рамок, в яких пише «Привіт з Карпат» або «Привітання з Криворівні». І фотографує людей через цю рамку. І це теж неймовірно цікавий феномен, бо це теж є якийсь певний оцей от фокус, який вона використовує за допомогою масок, і так само використовує за допомогою тантамарески. Інше, це теж зустрічається фотографії з мінімальною ретушу, але це дуже-дуже рідко зустрічається, і це теж таке певне оброблення власного матеріалу і доповнення його. Те, що я казала, що цікавий момент для вивчення зміни часу і політичних режимів, це ми можемо прослідкувати за допомогою взагалі, як одягалися люди цей період, які були канони, коли приїжджали з міст, чи коли приїжджали, коли ходили до школи, ці елементи культурної спадщини Гуцульщини і елементи міського типу. І Параска експериментувала як з роботою з тлом, найбільше, само собі, більша частина, майже вся частина фотографій, це фотографії на вулиці, бо це ті можливості технічні, які дозволяли її камери і плівки. І також вона звертала увагу на взагалі експериментувала на роботу взагалі з людиною, з об'єктом, як з об'єктом і певною тілесністю, бо теж це не було просто фотографування людей, яких вона знала, але вона приділяла увагу на позиції тіла і додавала якоїсь художності для формування свого кадру. Тому, в принципі, її матеріали, її фотографії, які залишилися в архіві, це близько 4 тисячі фотографій,
І це неймовірно цікавий шар як для вивчення історії, але так само для вивчення взагалі цього візуальної естетики, який сформувався в творчості Параски за допомогою цього певного синтезу. І обов'язково хочу сказати про те, що насправді, коли цей архів був знайдений, то від початку було важливо, аби цей архів був побачений. І завдяки співпраці з мистецьким арсеналом і підтримці Українського культурного фонду в минулому році відбулася велика виставка, найбільша виставка «Параски, плитки, горцвіт. Подолання гравітації», де якраз було важливо показати весь її доробок, максимально показати її доробок, розказати про її творчість, винести історію цієї людини до аудиторії, привернути увагу і, власне, теж одною з головних цілей цього всього процесу це було привернути увагу до її архіву і до збереження цього архіву. Бо після цієї експозиції всі матеріали, само собою, були відправлені до Криворівня, і всі матеріали належать громаді Криворівня з бажанням, аби сільська рада, власне, облаштувала приміщення з температурним режимом, умовним температурним режимом, можливим температурним режимом, і з можливістю зберігати ці роботи, аби вони не знищувалися, бо в хаті ці всі матеріали, на жаль, знищуються, і була проведена неймовірно велика робота колег з мистецького арсеналу саме для збереження, для архівації цих матеріалів, і аби якось подовжити життя. І власне, поки що новини не дуже позитивні, бо поки що цей процес зі сторони Криворівні призупинений. Невідомо наразі доля цього архіву і невідомо, де він буде зберігатися. І це теж один з тих моментів, про які важливо говорити. І, власне, знову ж таки, важливо зазначити, теж повертаючись до цього моменту роботи з кураторської перспективи, що навіть тут, на цій експозиції, на цій фотографії, ви можете побачити, що, наприклад, ми працювали не лише з оригінальними відбитками, а також, як, наприклад, ми показували частину плівок, ми показували артефакти, як альбоми і надруковані роботи Параски, але також ми працювали з абсолютно кураторської перспективи, коли працювали з розмірами і можливостями іншої подачі. Тобто ми, наприклад, ви можете побачити справа, є фотографія з затемненнями, чи серія з затемненнями, це ті фотографії, які були пошкоджені, плівки, які були пошкоджені. Але для мене було важливим показати цей час, показати цей зв'язок з часом і показати цей результат, як за цей час пошкоджується цей архів. І це було дуже важливим саме кроком показати ці роботи, не ховати їх як непридатні, а показати їх як цей зв'язок між цим архівом, який зберігався в абсолютно непридатних умовах, і з тим, що ми маємо зараз як результат цього пошкодження часові і пошкодження цього плину. І також були інтерпретовані частина робіт і показана у вигляді відео або у вигляді слайд-шоу або в великих форматах, і або ж, наприклад, хату ми зробили як VR. І це була неймовірно важка, але і ґрунтовна робота колег з мистецького арсеналу, і, як я вже зазначила, нашої групи, це Максима Руденко, Каті Бучайської, Інгі Леві і Сергія Петлюка. І результатом, окрім цього, стала ще книга, яка була видана мистецьким арсеналом. Це книга-каталог по експозиції, але це навіть не каталог експозиції, а це тексти, доробки до всієї творчості Параски, плитки, горцвіт. І цю книгу можна придбати в мистецькому арсеналі, тому що вам цікаво, закликаю. І буквально в мене залишилась одна хвилина про те, що
один з проєктів, який теж ми зробили, я зробила разом з співпрацею з фінським музеєм фотографії, це книга «Фотографії розповідають» – «Images tell stories». Це трохи інакший формат про вернакулярну архівну фотографію України. Все, наразі в мене час мій вичерпано, і мені треба вийти звідси. Так, дуже дякую, Катю, дуже цікаво. От ми, я закликаю, я вже бачу, з'явилися запитання в чаті, але ми, власне, запитання будемо мати сесію запитань і дискусії після всіх трьох презентацій. От, тому готуйте ваші запитання, ви можете їх адресувати в чаті, але якщо буде можливість, зможете також їх озвучити. А тим часом я запрошую до доповіді пані Вікторію Мироненко з доповіддю про дослідження фотоархіву кінооператора Леоніда Бурлаки. Дякую, Олександре. Дякую за запрошення, по-перше. І почну я, мабуть, з того, що цей архів, який став вже частиною великого міждисциплінарного проєкту, він з'явився випадково в моєму житті, тому що, направду, я викладаю історію фотографії вже 12 років. І останні 6 в університеті Карпенка-Карого. І на той момент, коли я побачила вперше фотографії Леоніда Бурлаки, в мене була вже дисертація на тему української фотографії 90-х років, тобто доби незалежності. І з фотографією української, радянського часу я справу не мала. Але як Валерій Милосердов не зміг пройти повз архіву Ірини Пап, коли він побачив його на смітнику, я не могла полишити цей архів, тому що стало зрозуміло, що його треба не просто... Тут нагальна проблема не в тому, навіть щоб його зберегти, цифрувати, його треба дослідити і популяризувати. І тому цей архів став так паралельно, випадково поряд з іншими моїми дослідженнями, і ми вже живемо з ним 3 роки. Що собою являє міждисциплінарний проєкт «Крихка пам'ять»? Це, по-перше, документальний фільм, який був підтриманий, створення якого було підтримано Українським культурним фондом і Держкіно, і фільм, який планується до виходу в наступному році. Це звичайне дослідження і виставки, які ми зробили в Україні за кордоном. Але я буду поступово про це говорити, і зараз я перейду на свою презентацію. Так. Є, так, ви бачите? Це перша фотографія, яку я побачила, насправді, оцифрованою. Що це взагалі була за частина архіву, так би мовити, або загубленого, або захованого? Дійсно, ці фотографії, ці плівки знайшов онук Леоніда Бурлаки на дачі Леоніда Бурлаки. Але, по-перше, я хочу ще сказати, дуже часто стикаюся, наприклад, у спілкуванні зі студентами, коли виявляється, що вони, ну, якщо цього вони щось не знають, то цього не існувало. Я хочу просто нагадати, хто такий Леонід Бурлака. Це дійсно дуже важлива постать в українському кінематографі, тому що це людина, яка працювала все своє життя на Одеській кіностудії і була оператором-постановником низки дуже відомих радянських кінострічок, серед яких найвідомішим фільмом є, звичайно, «Місце зустрічі змінити не можна». Культовий з радянських часів фільм. Звичайно, що як у кожного кінооператора, у Леоніда Антоновича є свій власний архів, який дуже систематизований, підписаний, датований, він зберігався у автора, але ця частина була чомусь відокремлена від загального архіву і або забута, або захована саме на дачі, де й знайшов його онук Леоніда Антоновича.
родовища. Чому це сталося? Чому ці зображення набули статусу захованого зображення? У нас є декілька версій, вони будуть озвучені в фільмі, я не буду зараз про це говорити. Взагалі-то оператор-постановник – це така людина, яку зазвичай ніхто не бачить. Це фотографія з архіву Одеської кіностудії, майже єдина зі зйомок, місце зустрічі змінити не можна. Леонід Бурлако стоїть за камерою і знімає один з епізодів «Місце зустрічі змінити не можна». В такому стані було знайдено цю частину плівок. Вони були дуже ретельно, дуже обережно відскановані. Ігор Іванько, онук Леоніда Бурлаки, робив це сам. Він не довірив це нікому іншому, тому що ми знаємо випадки історії про те, що дуже цінні архіви несуться в сусідні фотолапи, там скануються бознаки. Тому це Ігор зробив самотужки. І в такому стані були знайдені декілька плівок, майже пошкоджених, але на більшості матеріалу ми бачимо дуже такі впізнані зображення. Плівки були датовані 64-м роком. Як ми дізналися, що саме 64-м, це було не дуже складно, тому що тут явно був зафіксований бекстейдж зйомок документального фільму «Життя кранів». І ми виявили, що цей фільм Леонід Бурлака знімав саме в 64-му році, коли він навчався в Москві в ГІКу. Тоді в ГІК або в ДІК українською, це була за радянських часів найпотужніша операторська школа. Там він навчався в той час. Це бекстейдж або, як це зараз називають, бекстейдж з цього документального фільму. Поряд з Леонідом Бурлакою режисер фільму і Леонід Бурлако з камерою. Це знімали, судячи з усього, його друзі. Інша частина цих плівок також являла собою документацію знімального процесу, а також експерименти з формою. І тут ми дуже, дуже помітно, що тут ми маємо справу зі справжньою такою гіківською школою, на яку, ясна річ, дуже впливала фотографія Олександра Родченка, наприклад, і радянський конструктивізм, це має назву в деяких мистецтвознавчих джерелах. І частина цих фотографій дійсно була цікава тим, що, по-перше, навіть родичі Леоніда Бурлаки ніколи не бачили цього матеріалу. Це було цікаво також тим, що в тому архіві, який зберігався саме у автора, майже не було матеріалу з 60-х років, і ці плівки були єдині з 60-х років, тобто з тих років, коли він навчався у Москві. Окремою частиною цих плівок був матеріал, який являє собою теж вернакулярну фотографію, тобто абсолютно такі побутові речі. Студенти на зйомках, студенти на відпочинку. Тут вони, наприклад, їдуть, і це дуже помітно, що це центральна вулиця Москви, щось знімають, що саме невідомо. Це теж Леонід Бурлака. І абсолютно така нормальне студентське життя з дівчатами, з якимось там відпочинком десь за містом. Є такі дуже іронічні приклади. Звичайно, що на цих плівках важливо було ідентифікувати інших учасників. І згодом нам вдалося вияснити це. Я ще хочу сказати, що складність насправді полягала в дослідженні взагалі цього матеріалу, полягала в тому, що ми працюємо з архівом ще живого автора, але, на жаль, він
страждає від деменції, тобто від хвороби Альцгеймера, і щось спитати в нього ще 3 роки тому було можливо, але дуже важко. Він щось пригадував, щось вже ні. А наразі сьогодні, ви знаєте, що Альцгеймер розвивається дуже стрімко, наразі сьогодні це майже неможливо. Все, що ми встигли спитати, все, що ми встигли дізнатися, ми це використовуємо, звичайно, в дослідженні. Ігор Венько використовує в створенні документального фільму свого. Крім, і важливо те, що ми, перш за все, ідентифікували декількох персонажів на цих плівках, але не всіх. Це, наприклад, Даніел Баргеловський, це відомий актор, режисер польський, який навчався в той момент, навчався теж в ВГІКу. Але навіть якщо ви відкриєте якісь джерела типу Вікіпедії, там навіть не буде сказано, що він навчався там, тому що коли Ігор Венько спілкувався вже з дочкою Даніела Баргеловського, його вже немає в живих. Вона сказала, що то були дуже непрості часи для Баргеловського, тому що він був іноземцем в Радянському Союзі, і дійсно було дуже важко, показувала його листи. Тобто це архів, який поступово просто обростав все новими історіями. Коли я навчалася в Академії мистецтв, наші викладачі нам казали, що є такий закон науковця-дослідника, матеріал веде. Якщо матеріал тобі кожного дня щось розповідає нове, це твій матеріал, якщо він з тобою не говорить взагалі, нічого нового тобі не розповідає, це не твій матеріал. І саме цей матеріал, він вів нас, він настільки багато нам розповідав кожен раз, ми настільки багато дізнавалися якихось історій, що дійсно потім, коли ми зрозуміли, що треба, по-перше, це зберегти, і, по-друге, популяризувати, перше, що ми придумали, це те, що нам треба це десь показувати, десь виставляти. Це, наприклад, дуже така цікавий епізод, це ціла плівка про те, як студенти в ГІКу, тобто Леонід Бурлака, Даніель Баргеловський і Вадим Авлошенко йдуть на пошту отримувати посилку з Польщі, судячи з усього, а потім йдуть відпочивати десь за місто. Ну, тобто, для чого було знято цю плівку, невідомо, може це було якесь було завдання майстра, ну, є таке припущення, або просто документація такого повсякденного життя, але вона дуже, ну, така, ну, цікава. От вони відпочивають, ну, судячи з усього, весна, дуже тепло. Ну, і, звичайно, певна кількість плівок, і ми це одразу побачили, вона була дуже пошкоджена, тому що вона зберігалася, не, ну, ясно, що не в належному стані. Але Валерій Милосердов вчора про це говорив, що коли на заході науковці працюють з архівом, з фотоархівом якогось митця, вони сканують все і зберігають все, навіть те, що вже пошкоджено або невдалий кадр і так далі. Ми відсканували абсолютно все і зрозуміли, що ці абстрактні форми, вони є не просто по-своєму прекрасні, вони ще є такою аналогією людської пам'яті. Тому що, з одного боку, ми маємо справу з автором, який вже живий, і пам'ять якого руйнується кожен день, а з другого боку, ми маємо цей архів, який нам просто ілюструє цю руйнацію. І тому, коли ми формували експозицію для нашої першої виставки, ми вирішили включити ці фотографії, які, ну, вважаються вже втраченими, ну, ясна річ, але на яких ще ми можемо побачити ці фрагменти реальності, включити їх в експозицію як саме алегорію руйнації людської пам'яті. Не просто алегорію деменції як дуже страшної хвороби, а взагалі руйнацію пам'яті, якої колективної, індивідуальної, якої завгодно. І згодом
Коли нам запропонували зробити експозицію в Києві спочатку, в галереї Арт-14, ми, коли обговорювали, як це має виглядати, до нас долучився, до цього проєкту долучився Гліб Вишеславський, якого вчора згадував Богдан Шумилович в своїй доповіді, і побудував нам таку досить просту, але досить потужну, на мій погляд, експозицію, яка починалась з фотографії, яку глядач міг абсолютно чітко прочитати, і поступово цю лінію продовжували зображення, які поступово руйнуються, і останньою фотографією була та, на якій зображення було абсолютно відсутнє. Тобто це була така метафора руйнації людської пам'яті. Крім того, ми застосували ще в цій експозиції радянські такі діопроєктори для того, щоб проєктувати на стіни позитивні плівки, тому що крім негативних плівок були ще знайдені позитивні, от у нас позитивних плівок. Потім, коли ми зрозуміли, що матеріал нас буде вести ще далі, ми вирішили, що його треба якось виводити в науковий контекст, тому що просто виставка чи просто публікація в соціальних мережах – це все нічого не значить, тому що про це забудуть вже завтра. А коли матеріал вже виведений в науковий контекст, ну, тобто коли цього ще не відбувається, коли в науці про нього не говорять і коли дослідження немає, то явища теж немає. Тому першим кроком у нас була участь в міжнародній конференції в Любляні в 2018 році. Конференція була повністю присвячена східноєвропейській фотографії. Там були галеристи, архіваріуси, музейники, академічна спільнота, яка займається саме питаннями фотографії Східної Європи. І насправді архів Леоніда Бурлаки мав такий резонанс, який я навіть не очікувала просто, тому що до мене вишукувалась потім черга з запитаннями, з проханнями показати ще раз. Це була дуже, насправді дуже цікава дискусія. Тобто з цього ми почали вже досліджувати це серйозно. Потім у нас була друга виставка. Все, що ми можемо зробити для популяризації Леоніда Бурлаки в світі, ми робимо. По-перше, це не тільки виставки. По-перше, проєкт документального фільму об'їздив майже всю Західну і Східну Європу на кінофестивалях, пітчингах, воркшопах. Мені навіть важко сказати, де не був проєкт. Його вже знають по всій Європі і дуже чекають на фільм. Але паралельно з тим ми ще показували це на виставках. Наприклад, ця виставка відкривала Краківський міжнародний кінофестиваль. Це для нас була велика честь, тому що дійсно це була перша подія Краківського кінофестивалю. Це один з найпотужніших фестивалів документального кіно в світі. Це відбулося в минулому році. Галерея, яка нас запросила, це була галерея Академії мистецтв в Кракові. І вони дійсно зробили просто прекрасну експозицію. Ми в цьому не приймали жодної участі. Цю експозицію повністю побудувала директорка галереї Маргарита Владимирова. Вона обрала таку концепцію, вона абсолютно відмовилася від тієї концепції, яку ми запропонували, тобто ця проста алегорія руйнації пам'яті людської, вона запропонувала таку концепцію занурення фотографію, і тому ці твори вони розташовувалися по всьому простору галереї, навіть під стелею, ви бачите. Пуста рамка на стіні, на неї, всередину неї проєктувалося зображення з діапроєктору радянського того часу теж, який змінював постійно там слайди. І ще ми залучили такі маленькі, якщо хтось пам'ятає, такі дитячі діопроєктори, на яких ми теж, на яких теж можна було побачити такі позитивні плівки. Особливо ці об'єкти, вони чомусь такі просто визивали
ажіотаж. Всім хотілося, ну, доторкнутися, там можна було ще покрутити. Ну, тобто, така матеріалізація, вона завжди більш цікава для глядача. Галерея нам видала чудовий каталог, я обов'язково подарую його Центру міської історії. Ну, а потім, вже коли ми остаточно знурилися в цю роботу, треба було робити щось з тим архівом, який існував, ну, систематизований був і датований у Леоніда Бурлаки. І ми поступово почали оцифровувати те, що є взагалі. Мені важко сказати, скільки саме плівок складає архів. Приблизно, мені здається, біля 600. Більшість з них відзняті в 80-х-70-х роках в Одесі. Леонід Бурлака після навчання в Москві повернувся в Одесу, хоча йому пропонували залишитися в Москві, але він не погодився. І все своє життя працював на Одеській кіностудії. Зняв там низку доволі відомих стрічок. Що являє собою архів, який знімався для себе, ну, неважко уявити. Це не був заангажований фотограф. Це не був фотограф, який працював на замовлення. І, звичайно, що весь архів являє собою просто спостереження за оточуючим світом. Але важливо те, що ми маємо справу, звичайно, з одного боку, з абсолютно, може, побутовою фотографією, але не треба забувати, що її робив митець з справжньою мистецькою освітою. Тобто, навіть якщо він знімає просто свого знайомого, як тут, це його знайомий, то все одно це не якась аматорська фіксація людини. Це фотографія зроблена, ну, дуже високої художньої якості. І дійсно, цей, ну, якщо продивлятися весь матеріал, там поряд з абсолютно якимись такими простими побутовими речами, день народження дочки, або дочка йде на 1 вересня перший раз в школу, виникають абсолютно зненацька, виникають якісь потужні художні речі. Тобто людина жила таким, ну, багато фотографів так працюють, тобто вони виходять, наприклад, зранку, і камера з ними, вони знімають весь час, там, протягом дня, протягом тижня, місяця, і то може бути матеріал абсолютно який, ну, різний. Коли фотограф не працює, там, наприклад, суто над якимось проєктом. І тому для того, щоб вишукати, віднайти ці перлини, ну, фотографічні, треба було відсканувати абсолютно все. І день народження дочки, і чиєсь весілля. І серед всього цього ми знаходимо такі абсолютно унікальні речі, абсолютно художні, високохудожні речі. Я насправді показую ці фотографії, ось ці, які не пошкоджені, вперше. Ще ніде ми їх не експонували. Публікацій також не було ще, хоча вони готуються. Тобто ви перші, хто бачить цей архів вже, ну, після його завершення, його сканування. Звичайно, що було б неправильним не показати проєкт в Одесі, і в минулому році ми показували виставку, яку ми показували в Києві, в Кракові, ми показували її в Одесі в рамках Міжнародного одеського кінофестивалю. І на цю виставку навіть ми зуміли привести автора. Дуже цікавим ще є матеріал, окремий матеріал архіву, це подорож за кордон. Справа в тому, що у 80-х роках творчу еліту радянську часто возили, ну, дозволяли їздити за кордон групами. І це дуже
також такий дуже цікавий матеріал, тому що радянські люди, ось це, наприклад, які гуляють там вулицями Парижу чи Лондону, і яких одразу можна розрізнити, воно має дійсно історичну цінність, і дійсно з ними може працювати не тільки мистецтвознавець з таким матеріалом, а візуальний антрополог, наприклад. Це теж знято десь за кордоном, я не пам'ятаю, десь Іспанія, здається. Також є бекстейдж різних фільмів, це, наприклад, Андрій Тарковський на зйомках. І якщо на завершення, мені здається, що вчора Тетяна Кочубинська поставила дуже правильне запитання. Вона, здається, не отримала відповідь на нього. Вона намагалася зрозуміти про оце маркування архівів. Взагалі, потрібно воно, як ми розрізняємо, наприклад, архів, який має високу мистецьку цінність і історичну або антропологічну цінність. І дійсно, кожен день там в соціальних мережах ми зустрічаємося з якимись випадками там знайдених фотоархівів, хтось знайшов архів своєї бабусі, хтось знайшов архів своїх там ще родичів, і одразу це якось так проголошується, що це щось унікальне, лише тому, що воно там знято 50 років тому. Але, на мою думку, все ж таки треба маркувати архіви окремо, де це архіви дійсно художників, митців, де архіви просто, які мають цінність там для історично, антропологічно, культурологічно. З усіма цими архівами мають працювати різні люди, тобто спеціалісти різної категорії, скажімо так. Нібито все. Я, може, щось забула сказати, і, напевно, забула точно, але якщо буде запитання, то я відповім з задоволенням. Дуже дякую, пані Вікторія, дуже цікаво і дуже слушні зауваження. Ми зможемо якраз поговорити про це вже після останньої доповіді, під час нашої дискусії. Також, якщо хтось зі слухачів має питання, то готуйте їх, можете писати їх в чат. А я хочу запросити до доповіді пана Андрія Феденського з Українського музею архіву в Клівленді. Щоб дізнатися більше про цю інституцію, про те, як вона працює, які архіви зберігає, і, зокрема, про архів Степана Дмаховського. Пане Андрію, прошу. Дуже дякую. Мені приємно бути з вами. Я виростав в Сполучених Штатах, я родився в таборі біженців в Австрії. Зараз після Другої світової війни було мені 8 місяців, коли приїхав до Сполучених Штатів і виростав в українській громаді, і рідчасно також я американець. То почну з засновниками Українського музею архіву. Чи всі бачать? Зараз так, окей. Так. Так, добре. Це є засновники Українського музею архіву. Наліво є Леонід Бачинський. Леонід Бачинський був директором дівочої гімназії в Перемишлі під час Австрійської імперії. Він тоді перенісся в Закарпаття, там він заснував український пласт в 20-х роках. Він був автором холону діточих книжок. Він себе звав Вуйко Квак. Тоді він і багато інших перенеслися до Німеччини, до таборів біженців після Другої світової війни, які об'єднані нації організували. Люди там не знали, що з ними буде. Так що вони організували життя в таборах, так як вони то знали
ще в Галичині. Ну і на Великій Україні, хоча більшість з них були з Галичини. Там були театральні групи, хори, школи, і Леонід Бачинський заснував гімназію, середню школу в таборі Гайденау. Тоді перенісся до міста Клівленд, де заснував Український музей-архів. Він мав великі свої збірки, але не лише то, він, його брат Євген був українським консулом до Швейцарії з доби Української Народної Республіки, яка тривала, може, 4 роки. І він збирав різні речі. Він, здається, особисто знав Драгоманова. То ми маємо книжки Драгоманова, оригінали в нашому музеї, автографи його. І Леонід тут працював як у фабриці, але він також працював як директор рідної школи тут в Клівленді. Направо, то це мій тато Олександр Феденський, він став директором музею, як відійшов Леонід Бачинський. Тато то був в Пласті, він виростав в Івано-Франківському, тоді називався Станиславів, а тоді перенісся до Львова. Тато був політичним в'язнем, як мав, здається, 19 років, то він 2 роки був в тюрмі в Бригітках. Він розповсюджував підпільну літературу, і за це карали у 30-х роках. Він тоді працював в видавництві «Діло» у Львові. В 39-му році, як прийшла радянська влада, він з мамою, з моєю мамою, з його жінкою, перенеслися до Кракова, де Володимир Кубійович заснував комітет. Тоді, після війни, то вони перенеслися також до таборів біженців в місті Інсбрук, Австрія, де я вродився в 47-му році. А тоді перенеслися також до Клівленда, де тато працював як бухгалтер у фабриці. Та як Леонід займався українською культурою. Вертаючись до Євгена Бачинського, який був українським консулом, він познайомився з іншими дипломатами і з науковцями. Вони мали мрію, думали, що вернуться в Україну. Це, очевидно, не здійснилося. То Леонід, а тоді мій тато, вони тим всім казали: слухайте, ви вже похилі, посилайте ваші різні речі, бібліотеки і так далі, до Клівленду. І так ми зібрали велику збірку. Тепер це як музей виглядає тепер. Будинок направо – це є оригінальний музей. То у 18-му році, як була епідемія Spanish flu, церква Святого Павла мала там сиротинці. Тоді то стала домівка для Пласту в 50-х, 60-х роках. В 70-х став музей. Я перебрав головство музею при кінці 80-х років. І ми мали масом так багато речей, що ми мусили побудувати новий будинок. І це є наш наліво архівний будинок, де є виставова саля і бібліотека. Ми маємо 24 рядів, чи полиць, 24 полиць і один ряд, який постійно сувається. То можна там відчиняти тут, замикати там. В нас є
3-5 тисяч книг. Тоді маємо періодичні видання. Багато з них ще з України, багато з них з Відня, з Кракова. І що є цікаво, що слідити заголовки цих видань, бачиться, де наші люди перебували. У Львові, тоді у Відні, багато в Празі, в Парижі, тоді в німецьких таборах чи в тих таборах біженців, а тоді остаточно в Канаді, в Сполучених Штатах, в Бразилії, в Аргентині. У нас є матеріали з тих. Маємо документи, маніскрипти людей, які писали свої спомини і не мали змоги їх опублікувати. Маємо монети, почтові картки тощо. Це пашпорт, і ми маємо папери Осипа Майданюка. Він був першим секретарем українського посольства у Штокгольмі. І він нам післав кілька тисяч книжок. Він пронумерував всілякі видання, головно з Відня, але також зі Львова, з Києва. І тому що він був при посольстві, то він мав доступ до цікавих видань з часів Української Народної Республіки. Це ми маємо почтівки. Це є почтівка есперанто по-українськи і по-німецьки Союзу визволення України. Це була організація, яка організувала життя і різні часописи, книжки і так далі, які розповсюджували різними мовами, щоб під час Першої світової війни готуватися на евентуальну незалежність. От це є їхня. Ми маємо, може, 4 роки видань того. Це цікаве, бо це видано в 16-му році, коли Іван Франко помер. То було, очевидно, жалоба. Тепер фотографії. Ми маємо збірку Степана Домоховського, і ми зараз до того дійдемо. Був такий чоловік, Гаврилко називався, який в 50-х і 60-х роках всі імпрези українські в Клівленді то він фотографував. Петро Феденський, це мій брат, він був ведучим «Вікно в Америку», «Голосу Америки». Але також брав тисячі фотографій, я трошки про це пізніше скажу. Маємо багато фотографій капелі бандуристів і Григорія Китасового та інші збірки. Олександр Дебич, то він рік був в нас на стипендії Фулбрайт і багато того організував. Але так багато є, що ще лишається багато роботи. Оп. О. Це Степан Домоховський. Ми маємо його фотоальбоми, починаючи з 1904 року до 41-го. Це він з жінкою наліво, а то він бере фотографії і, очевидно, не було то, що тепер є, що от я беру вам фотографію. Треба було мати триніжок, скляні плівки і приготувати. То треба було, то багато чи є позовані.
що він брав? Сімейні фотографії, тут його діти, історичні події. Він документував різні імпрези, було століття Маркіяна Шашкевича, наприклад. То в його альбомах є зібрання тих, культурні заходи. Він в літі з родиною йшов в село і там знімав фотографії при церкві, селян і так далі. От тут є хата, де він народився, і тут він з дітьми, це його діти на селі під час літа, і, очевидно, не лише, що бачимо дітей, але бачимо також побут, сільську хату і так далі. Це десь у, я не знаю, 1910 року. Це його діти пізніше вже, і що є дуже сумне, що він пише тут, 1947 рік, вони вже не живуть. Всі згинули. Якимсь чином, ми не знаємо, може хтось би знав, але такі були часи, 30-40 роки в Україні, що не мушу вам розповідати, які то були жахливі часи. Дмоховський був при війську, при австрійському війську. Він працював як стоматолог, дентист, але фотографував, от це стоїть в Перемишлі, то це мілітарний такий балюн, то вони експериментували тоді. Це було ще перед добою літаків. Так що він знімав багато фотографій з життя при війську. Він також, дуже цікава серія є, була виставка сільського господарського мистецтва у Львові, здається у Львові, і він документував то. І тут ми бачимо також з 1900 десятиліття 20-го століття, тут перевірка молока. То для істориків дуже цікаво, очевидно. Оце є Перемишлі, мілітарний військовий шпиталь, лікарня. Бачимо той Червоний Хрест. Це є аптека. Так що, знову для істориків, медицини чи сільськогосподарського мистецтва буде дуже, дуже цікаво. Тут є селяни, під час літа він був. Це є фотографія Олени Кульчицької. Олена Кульчицька жила в Перемишлі. Дмоховський був знайомий з нею. Ми вибрали цю фотографію не лише тому, що вона сама є дуже видатна, чи була художниця і ілюстратор книжок, малювала і так далі, але щоб помітити, як по-мистецьки Дмоховський позував. Знову він мусив мати його апарат, камеру на тренішку, то він сказав пані Кульчицькій, щоб стала так,
за нею дзеркало. Так що ми бачимо її спереду і профіль. І також, очевидно, є її мистецтво. То він був сам мистець. Це мені подобається, бо тут є автопортрет віз, але ви побачите там його тінь його знизу, де він знову він тих людей позував і їм казав, от ви не рухайтеся, бо інакше буде неясно, і тоді бере фотографію. Я не є спеціаліст, так що я не знаю, які він плівки мав, чи вони, мабуть, скляні, і як це він друкував, чи мабуть, він самому то робив. Як було згадано, він був засновник Українського фотографічного товариства у Львові, бо він перенісся з Перемишля до Львова. Але він також займався спортом. Він заснував український він належить до правопласту Соколу. І тут є Сокіл. Вони мали, це була така спортова організація. Вони робили масові вправи, що ви бачите там зліва, вежі, а також спортові змагання. То це є зі Львова. В нас також, я говорив, що є збірка фотографій Гаврилка в нас в Клівленді. Це є дві фотографії з життя нашої громади, особливо це блаженніший патріарх Йосиф Сліпий, який відвідав нашу громаду. І ви бачите за собою, за ним голі цегли. Він прийшов посвятити церкву, яка тепер, очевидно, є вже 20, ну, може 40 років тому вже скінчена, значить, гарно прикрашена і так далі. От. Це діти йдуть до першого причастия, а направо то звичайно, отець Павлишин, то святять великодні кошики при церкві. Так що в нас є задокументоване життя нашої діаспорної громади. Я дуже не радо йшов до рідної школи в суботу замість спати, чи грати бейсбол, чи що. Мусив читати українську літературу. Ми тоді наших дітей подібно мучили. Вони також йшли до рідної школи і говорять плинно по-українськи. Ми маємо тричилітного сина, то він рік жив у Львові, в Києві, також на стипендії Фулбрайт. Наша доня, то вона була, і наш син були в Українському католицькому університеті під час літа, подорожували по Україні і так далі. Так що що є цікаво, що так як я говорив, ті інституції, які існували перед
Першою світовою війною, тоді між війнами, переходили там, де люди йшли, і наші батьки, прадіди будували церкви і закладали різні товариства, організації і так далі. Мій брат Петро, то він документував життя українців в Клівленді і як перенісся до Вашингтону, то там, у Вашингтоні. Це є фотографії з 70-х років. Це студенти, як, ну, коли це вже понад 40 років. 40 літ тому, які організували демонстрації на підтримку українських дисидентів. Тут є фотографія направо Валентина Мороза, який був дисидентом. То ми інформували, я був також активний в тім, ми інформували пресу, і головно «Голос Америки», щоб дисиденти знали, що ми їх підтримуємо. Ми підтримували їх також політично. Зверталися до наших конгресменів, сенаторів, щоб вони тоді зверталися до департаменту, до президента, щоб піднести, щоб підтримувати українську справу, українських дисидентів, Хелсінську групу і так далі, коли дипломати йдуть до Москви чи евентуально до нас. Це Петра, він, і то треба буде іншим разом, він це все оцифрував, понад 1000 фотографій, і дав це на комп'ютер, де можна буде помацати, і тоді прийде фотографія, і також хто на тих фотографіях є. Це є кілька тих. Це є з 50. Оце є фотографії з нашої збірки взагалі. Це наліво, то є управа української рідної школи. Той волохатий там на горі, то я. Також є фотографії з українського життя. Оце з 30-х років. То на, також це з 50-х, то, що справа. Ми працюємо з бібліотекою в Клівленді, які мають віртуальний архів, уцифрований. Це фотографії з 1912 року. Ukrainian band, Cleveland, Ohio. І вони себе звали Українська банда. це були люди, які приїхали на заробіток до Америки ще при кінці 19 століття. Працювали в фабриках, а тоді організували от тут дуту оркестру і українське життя, будували церкви і готували громаду для таких, як мої батьки Леонід Бачинський та інші. А тепер ми вітаємо так звану четверту хвилю. Багато є що з України. Так що Український музей-архів в Клівленді має величезну збірку, і я є вдячний, що ви просили мене і нашу інституцію брати участь в цій конференції.
Дуже дякую, пане Андрію. Також дуже цікава збірка і колекція, яка, в принципі, власне, її можна так оцінити з такої саме історичної перспективи, і вона розповідає про життя, по суті, на двох континентах. От, і зараз я також запрошую інших учасниць для того, щоб продовжити розмову. Дуже різні ці архіви, от, але це якраз можливість поговорити і подивитися на те, якими ви бачите перспективи для цих архівів з огляду на їхню специфіку, з огляду на ваш особистий фаховий досвід і також досвід роботи саме з цими архівами. Вікторія Мироненко, власне, відсилалася до вчорашньої розмови на панелі, до цієї теми такої так маркування чи оцінювання цих архівів і оцінювання цих фотографій, до якої, як їх можна категоризувати, до чого віднести, чи це, власне, має бути більш такий мистецтвознавчий напрямок, чи це, власне, є якісь історичні джерела, куди ми їх можемо поміщати і як розвивати. Також, власне, що стосується цих перспектив, вже якісь певні запитання прозвучали до стосовно презентації Катерини Радченко про архів поразки плитки «Гори цвіт». От, дехто запитує, ага, Альона Мокроус запитує, пані Катерино, чому саме було вирішено повернути архів до села? Не було можливості передати архів, передати його до архіву або до фондів арсеналу. От, і тут також деякі учасники коментують про те, що є якась ініціатива створення музею в Криворівні і так далі. От, і, власне, в нас є оце запитання, бо тема, в принципі, про певну периферію, але це залежить, з якого боку дивитися. От, і чи ці архіви повинні бути такі диверсифіковані, як є оці дуже різні ініціативи і державні, і якісь локальні, чи навпаки вони повинні бути централізовані, що краще. От, і, можливо, тоді почнемо якраз з Катерини про архів Параски. Ну, я загально, напевно, почну з того, що мені здається, що взагалі робота з архівами – це на периферії. І це тільки зараз, особливо з фотоархівами, це лише зараз набуває актуальності. Там останні 5-10 років. І говорячи про архів Параски плитки «Гори цвіт», то він належить громаді села Криворівня. Тобто всі права у громади. І ні ми, ні мистецький арсенал, ні будь-хто не має можливості, наприклад, його взяти і перенести. Тобто ми мали можливість лише з ним опрацювати спеціалізовано як вивчення. І саме головне, наша була мета – це винесення його за межі Криворівня, аби його показати максимальній великій аудиторії. І так само ми працюємо максимально про те, щоб про Параску плитку «Гори цвіт» знала професійна спільнота за кордоном, як вчора казав Валерій Милосердов, вона стала одною з авторок французького видання про жінок-фотографок. І, але говорячи про музей, тобто ми говорили з міською радою Криворівня про те, що важливо зробити простір, який може стати музеєм, альтернативним музеєм, а не хата Параски плитки «Гори цвіт», і були перемовини про те, що це може бути приміщення саме сільської ради. Але, бо це єдиний простір, який в центрі, єдиний, який зручний, аби до нього достатися, і плюс він має умови для зберігання тих об'єктів, які є наразі. Переїзд об'єктів до іншого міста або до іншого архіву неможливий. І тому далі, скажімо так, ми зі свого боку зробили все можливе, аби про цей архів дізналися, аби його зберегти, оцифрувати і його попрацювати. Але далі це вже має бути теж крок від громади і від, власне, від сільського голови і від сільської ради про те, аби створити ті умови для збереження. Бо говорячи про те, що будь-хто з нас працює з архівами, ми можемо малими зусиллями працювати як до
дослідники, як куратори, але якщо не буде сприйняття на державному рівні для збереження, то неможливо з нашими зусиллями без інституційної підтримки створити умови для збереження тих архівів. Ми можемо лише продукувати інформацію і аналізувати, але не зберігати. А які дії і яка співпраця, власне, з громадою відбувається зараз? Ну, напевно, це дуже важливо, що громада також має відчувати відповідальність, але також і ті, хто, власне, почали роботу з цим архівом. Я так розумію, що ви провели реставрацію, ти згадувала якраз, може, також було би цікаво, я думаю, всім дізнатися, які є можливості реставрації, зокрема, таких матеріалів в Україні. Я особисто був минулого року в цій хаті музею, коли був поруч в Криворівні, то там все не в такому належному стані зберігається, тому що саме місце не опалюється. Тобто, що зараз робить громада, також дуже цікаво. Ну, громада розділюється теж на два сектори. Частина громади, яка зацікавлена, аби цей музей існував і аби двори були збережені. Частина громади, яка в цьому не зацікавлена абсолютно, і більш того зацікавлена, аби простір сільської ради був відданий на комерційний проєкт, а не на музейний проєкт. І це якраз зіткнення всередині громади призвело до того, що ми стоїмо на місці. Тобто виставка відбулася і закрилася ще минулого року, точніше зимою цього року, але з цього періоду, з цього часу не було зроблено якихось вирішальних кроків зі сторони сільської власне громади. І власне зараз виникає якийсь певний конфлікт всередині, на який ми особисто не можемо вплинути, бо це знову ж таки питання внутрішнє. Ми можемо лише скажімо так, стати частиною цієї дискусії, але ми не маємо ніяке право на неї впливати. Ми є абсолютно з іншого контексту. І мистецький арсенал на зв'язку, і так само і Максим Руденко постійно на зв'язку з громадою і намагаються вести якісь діалоги, все ж таки підштовхувати це питання до вирішення, але наразі воно не вирішується. Тому питання відкрите. На рахунок збереження я можу сказати, що ми залучали професійних реставраторів, тобто були залучені реставратори мистецького арсеналу для збереження живописних творів, для збереження книжок, і також залучали професійних реставраторів, які чистили, відмивали плівки. Я не можу детально піти по процесам, бо це не моя спеціалізація, але можу зазначити, що це був доволі тривалий шлях і само собою, тобто, ну і плюс там ми були теж залучені до сканування і до більш такої частини роботи, як роботи з інформацією, віднайдення інформації, аналітика цієї інформації і аналітика взагалі всього і архіву. Але знову ж таки, ми, на жаль, наприклад, мали матеріали сканувати, що насправді не є добрим для збереження архівного матеріалу, і краще перефотографовувати, бо ми були обмежені саме технічною стороною, своїми ресурсами, не мали можливості перефотографовувати або використовувати якусь придатну для цих для збереження матеріалів як необхідний папір для перекладання тих самих матеріалів. Знову ж таки, ми не можемо, на жаль, вплинути на те, які матеріали залишаються досі в хаті, бо ми до експозиції була залучена лише частина архіву Параски Пилитки Городцвіт, і частина матеріалів все ж таки оригінальних її доробок залишився в хаті. І як ти вже зазначив, хата не опалюється, є сирість, і це дуже сильно впливає на процес знищення цього архіву. Ну, власне, що це якраз ніби ну, складається враження, що існує якийсь певний, не знаю, чи ризик, в принципі, що після такого, скажімо, успішного, скажімо, зокрема в медіапросторі, якраз висвітлення цієї теми, як ми мали минулого року, цього року Параску Плитку паралельно з тим, коли з архівом, я так не розумію, що відбувається, але якщо він там зберігається, то це не дуже добре. Паралельно з тим, я, власне, її включаю до цього такого крутого альбому там світових фотографінь. От хто повинен власне тут відповідати, і чи це якось розділяється ця відповідальність між тими, хто ініціювали проект, і громадою, чи це громада зараз власне цим займається?
Ну, власне, наша команда займається ми далі займаємось популяризацією і дослідженням архіву. І в те, що про Параску пишуть, і те, ну, власне, я писала цей матеріал про Параску до цього видання, це є саме завдяки нашій роботі. Але наша команда не має можливості, окрім діалогу, вплинути на процеси збереження матеріального архіву. Це лише відповідальність громади села Криворівня, бо це за всю документацію належить селу, і тільки вони приймають рішення, як це може відбутися, яким чином, коли і якими методами. Ми можемо лише свого боку радити, виступати в діалозі, показувати наші набутки, як ми популяризуємо і як ми працюємо з цим контекстом. Ми можемо, скажімо так, провокувати суспільні дискусії, але ми не можемо фізично бути залучені до цього процесу. Перепрошую, пані Катерина, дякую за відповідь. Тобто я так розумію, що юридичних підстав для, наприклад, вилучення цього архіву немає. За законом там про музеї такого немає, так? Немає. Юридично всі права у громади села Криворівня. Тому що закон про охорону пам'яток, приміром, хоча б передбачає вилучення пам'ятки архітектури у власника, який там її занедбав, наприклад. Ще не задбали. Можна представнику Арсенала втрутитися. Будь ласка. Історію, Катя. Катя, по-перше, дякую за співпрацю і надзвичайно змістовну доповідь організаторам за чудову можливість це все почути і взяти в цьому участь. Я є Ольга Мельник, керівниця музейного департаменту мистецького Арсенала. І Арсенал насправді відчуває свою відповідальність за те, що відбулося, відбувається з поразкою. Але сюди ми не можемо, в цей кейс ми не можемо до цього кейсу застосувати ані закон про музеї, ані про культурну спадщину, ані будь-який інший. Справа в тім, що, по-перше, дуже сильним чинником в Криворівні є звичаєве право і існує версія про те, що Параска стверджувала про те, що весь її творчий доробок, але це не лише фотоархів, але ми знаємо, що Параска цікава якраз комплексністю цих своїх мистецьких практик, весь творчий доробок має залишатися в Криворівні. І на початку 2000-х йшлося про те, щоб створити в Криворівні філію обласного краєзнавчого музею. Тоді був Криворівнянський музейний бум, коли, наприклад, побудували нове приміщення музею Грушевського. Проте, знов-таки, на підставі якихось особистих стосунків громада вирішила, що ні, музей їм не підходить і філія їм не підходить. І на довгий час ця історія зависла, поки 3 роки тому не було ухвалене судове рішення за зверненням громади про те, що вся Параскіна спадщина належить громаді села Криворівня. І в цьому судовому рішенні існує, ну, фігурує термінологія, де вся ця спадщина названа майном, майном громади. Тобто ці всі речі не мають статусу ані музейних предметів, ані пам'яток матеріальної культури, ані чого. Це просто майно. На виставку ми залучили десь понад 1200 музейних для нас предметів, як для музейників. Ми не могли їх не повернути. Ми висували пропозиції до громади, оскільки була зима, сніги і таке інше, про те, що досить складно транспортувати ці речі в гори до Криворівні, що ми, можливо, почекаємо до літа, але навіть на таку пропозицію тимчасового зберігання вони не погодились. Так само не погодились на наші рекомендації передати це на зберігання, наприклад, в Коломию. Все має бути тут зараз і в селі. Що наразі відбувається? Все, що ми повернули, плюс ті матеріали, які ми зробили спеціально під виставку, зокрема і роздруки фотографій, все це зберігається в одному кабінеті в школі, тому що там є хоча б опалення. Ми знаємо, оскільки перебуваємо в контакті з громадою і надаємо якусь більш-менш методичну допомогу чи рекомендації, наприклад, стосовно умов зберігання, чи того, як треба обліковувати ці предмети. А це теж величезна проблема. Ніхто не знає, що це за архів, скільки там речей і в якому вони стані.
ми започаткували хоча б колекційний опис, але продовжувати цей колекційний опис просто нема кому. Там немає кадрів, які мають відповідну кваліфікацію і навички. Отже, частина речей в школі. Тепер існує припис пожежної охорони про те, що в школі небезпечна ситуація з точки зору пожежної охорони, пожежної безпеки. І не дай Боже, що там щось станеться. Частина речей з хати забрана в музей Івана Франка, який, наскільки мені зрозуміло, взимку опалюється лише частково. Там є дві частини, якщо ви були. Одна з них не опалюється. Частина речей, як каже Катерина, і це справді так, в неопалювальній хаті. Коли ми ці речі забирали на виставку з хати, то ми просто, користуючись рекомендаціями нашої реставраторки, очищали частину з них від плісняви. Є ще така колізія, що хата Параски перебуває і в приватній власності і абсолютно залежна від волі господаря цієї садиби. І сьогодні на цій садибі минулого літа зведена ще одну будівлю, поки не зрозуміла, як вона буде використовуватись. Ця будівля побудована майже впритул до хати Параски. Ця будівля псує історичний ландшафт абсолютно. Тобто тепер, коли ви піднімаєтесь вгору до хати, ви бачите спочатку новобудову, за нею хату Параски. І навпаки, коли ви перебуваєте біля хати і дивитесь на гори, то ви бачите в цьому пейзажі, в цьому краєвіді, ви бачите спочатку цю хату, а потім гори. Така історія, можна там побудувати ще щось, можна розваляти ту хату теж без проблем. Ну і нарешті цього літа громада після нашої виховної роботи, умовно кажучи, після наших дискусій, які тривали практично впродовж 3 років з того часу, як ми почали роботу безпосередньо над проєктом, громада подалась на грант обласної адміністрації, виграла його, отримала, здається, 300 тисяч, ну це і не важливо скільки, під цільове призначення ремонт будівлі сільради для пристосування під музейні потреби. Є ще така колізія, що відбувається децентралізація, через тиждень сільська рада втрачає повноваження. І наостанок вона терміново збирається і приймає рішення на 49 років передати в оренду частину приміщення сільради під комерційні структури. І на сьогодні існує дуже гаряче протистояння між ініціативною групою, яка безумовно в меншості, яка представляє ту частину громади, яка виступає за те, щоб створити музей, і більшістю мешканців села, які не бачать перспектив монетизації цієї спадщини, і у них немає розуміння того, що це теж може бути вигідно для села, якщо залучити цю спадщину в контексті розвитку туристичної інфраструктури. Про це ніхто не думає, йдеться про те, щоб мати якийсь зиск сьогодні і зараз. І на сьогодні ситуація така, що знайшлось вчора компромісне рішення. 3 кімнати під комерцію, 3 кімнати під музей. Як це все буде виглядати, невідомо. Арсенал як інституція застосовує не лише там матеріальну, юридичну підтримку чи поради, ми пишемо кудись листи, ми звертаємося як офіційна інституція в обладміністрацію, в Верховинську територіальну громаду, яка є новоутворена, і де є відділ культури, між іншим. Але оцей конфлікт інтересів між буденним і духовним, культурним, суспільно значущим, він присутній, і жодна з інституцій сьогодні не може вплинути. Навіть Міністерство культури не може вилучити ці речі через їхнє належне збереження, як би це могло бути в випадку з Державним музейним фондом, тому що це є майно, ще раз наголошую, майно громади села Криворівня, ну а після реформи майно Верховинської ОТГ. Така історія. Дякую. Дуже дякую, пані Ольго, за таке ґрунтовне уточнення. Така справді історія майже детективна, але дуже важливо, що це прозвучало, і це така тема, можливо, це буде також прикладом і якимось таким для інших архівів і проєктів, бо справді ситуація складна, але
оскільки це ім'я вже прозвучало, сподіваємося, що все закінчиться добре. І мені здається, що також, якщо є бажання комерційні якісь функції поєднувати, що це вдасться навіть з таким музеєм, але мусимо рухатися далі. Ой, в мене виключився звук, тож мусимо рухатися далі до пані Вікторії Мироненко з архівом Леоніда Бурлаки. Мені здається, ситуація простіша в цьому правовому праві, вона належить родині, але все ж почалося якесь певне дослідження, робота цього проєкту. Як ви бачите цю перспективу цього архіву, яким чином його можна зберігати і де б йому було місце у майбутньому, на вашу думку? Ну, це питання залишається відкритим. І ми... коли його відсканували, наразі зберігаємо його належним чином, тому що мене також Катерина Радченко колись запрошувала на воркшоп археології і фотографії, і ми дуже ретельно вивчили це питання, яким чином треба зберігати плівки, вони зберігаються у нас правильно. Що з ними, вони зберігаються, ну, як ви зрозуміли, у онука Леоніда Антоновича, у Ігоря Іванько. Що з ними робити далі, куди ми можемо їх передати, ми ще не вирішили. Принаймні, ми не можемо поки що довірити їх жодній державній інституції. Тобто це, ну, це питання відкрите, так. Дуже дякую. Тоді я також хочу звернутися, поставити запитання до пана Андрія Феденського. Дуже дякую за вашу презентацію. Цікаво. Я навіть не знав, що ваша інституція з 52-го року існує, тобто громада досить швидко зреагувала і зрозуміла, що їм потрібно зберігати якось і музейні якісь свої об'єкти, і також архівні. Цікаво, як, і також приємно було дізнатися про те, що інституція має якесь нове приміщення поруч з основною будівлею. Цікаво, як ви функціонуєте, як ви, яка ваша є модель фінансової підтримки, чи ви співпрацюєте, якось намагаєтеся інтегрувати і співпрацювати з іншими американськими, зокрема, державними інституціями, от для того, щоб зберігати цей архів, але також, щоб його розвивати і досліджувати, от, і якимось чином вписувати його також в, можливо, в американську історію, але, можливо, також думаєте про те, щоб використовувати принаймні можливості технічні для того, щоб поширювати і надавати доступ до цього архіву дослідникам з України. Я думаю, що вони також можуть бути зацікавлені в цьому. Я тепер є звук. Ну, музей почав ще фактично в підвал Леоніда Баченського. Він тоді перенісся, тоді той будинок дерев'яний, де він попросив, як там пласт був, чи можете мені відступити в одну кімнату? І вони відступили йому в одну кімнату. Тоді ще одну. Ну і що сталося, що музей знаходиться в дільничі в центрі міста, недалеко від даунтаун. А громада поїхала в передмістя. Тепер та дільнича, де українці все були, вона стала одна з найбільш престижових. І ми підкреслюємо державним чинникам і так далі, що ми не є лише український музей, ми є американський музей. І будинок
той новий, то ми одержали гроші від федерального уряду з підтримкою конгресменки Марсі Каптер. Вона, її корінь є в Хмельницькій області, вона є з польського походження, але там і римо-католичка, але вона дуже ідентифікує, вона дуже себе утотожнює з Україною. Ми також одержали фінансову підтримку від сенатора, який тепер є губернатором штату Огайо. Будинок коштував десь мільйон доларів. Легше одержати гроші від урядів, не лише від федерального, але міського, на будівлю, а на утримання, то ми звертаємося до громади. Ми маємо, хто є власником тої збірки? Громада. Ті, які шлють нам вкладку, то вони стають членами музею, і ми кожного року звертаємося, і люди є на загал жертвенні, але ми полягаємо дуже багато на добровольців, на волонтерів. Я особисто є волонтер, але я маю величезну потіху з того і нагороду особисту. Тепер ми співпрацюємо з американськими університетами, головно Ohio State University. Там є славістичний центр, Slavic Studies Department. То вони є наші партнери. Ми також є тут інститут Oberlin College. То ми маємо зв'язок і співпрацю з американськими інституціями. Ми також багато речей посилаємо в Україну до Острозької академії, там є інститут діаспори, то ми там кілька сот пачок післали. Ми УКУ, релігійні часописи і так далі. В Центральний архів України Владислав Берковський про це знає, бо він тоді був інституті діаспори і так далі. Так що ми стараємося, і не раз люди лишають нам спадщину. Ми не є такі багаті, як Гарвард чи Український музей в Нью-Йорку, бо ми вважають, що ми не є центр, так як є Гарвард чи музей в Нью-Йорку. Але ми наразі даємо собі раду. Дуже дякую, це дуже цікаво. І, зокрема, про те, що ви навіть деякі свої матеріали і колекції передавали в українські інституції. Тобто, бо, напевно, вирішувати долю таких архівів ще набагато складніше, тому що вона може бути якимось чином пов'язана із одним, з іншим континентом. Ну, ви знаєте, як Бачинський почав музей, тоді мій тато перебрав, а тоді я знав, які там чинні речі є. Я був головою бюро конгресменки з Клівленду і знав, як уряд працює. Але я бачив, що ніхто так дуже не цікавився тою збіркою, аж доки Україна не стала незалежною. Раз Україна стала незалежною, тоді наша збірка стала цікавішою. І очевидно, Україна є цікавіша. Я говорив про Ohio State University, то я був на конференції, з'їзді славістів з професором з Ohio State. І він казав: знаєш, Андрію, 15-20 років тому університети, та як наш, вони не ухвалювали якісь дисертації про Україну. Вони сказали, це не є серйозне. Там писати про Шевченка, то пиши про Достоєвського.
і так далі. А тепер ми є цікаві. І Україна стала не лише політично цікавою, але українська культура росте і так далі. Так що я є оптимістично наставлений. Але ну, дуже, напевно, цікаво також і важливо те, що ви інтегруєтеся з американськими проектами, і що це може бути також інтерес і, можливо, якісь в майбутньому дослідження, які будуть, власне, розглядати ці дослідження з точки зору американської історії, тому що ця перспектива також може відкрити і показати багато нового. От, чи є ще, можливо, якісь коментарі чи запитання до нас, наших доповідачів, які б стосувалися їхніх презентацій. От, ви можете зголоситися в чаті, або тут підняти руку, або просто включитися. Так, я бачу запитання. Руку підняв Андрій. Андрію, будь ласка, Андрій Бояров. Пане Андрію, дуже вам дякую за презентацію. Ви для мене не периферійний архів, а один з центральних архівів. Хоча б через ваш повний архів Степана Дмаховського. Ви робитеся центральним архівом історії УФОТО наразі, оскільки ми маємо лише невеликі фрагменти інших авторів з УФОТО. Цей рік завадив мені бути в Польщі, де помер другий засновник УФОТО, це Олекса Балицький. Натомість архів Дмаховського я практично весь переглянув, він дуже широкий, дуже повний. І тут зараз буде запитання, але я в запитанні є також коментар до пані Вікторії Мироненко. Вона казала, що вчора ніхто не відповів Тані Кочубінській про те, як ми маємо сортувати архіви, які з них цінність документальну, яку антропологічну, яка мистецька. Вчора була відповідь і від мене, і від Богдана. Це дуже плинна межа. Вона змінюється з часом і змінюється в рамках навіть одного архіву. І якраз архів Дмаховського, який я змогу переглянути, я навіть з вами маю підписаний такий документ, попередню згоду на використання архіву. Він дуже добрий приклад цього. Олександр сканував його повністю. Тобто не окремими фотографіями, а власне так, як автор їх виклеював в альбомах. Якщо не помиляюся, це 12 альбомів. І вони дуже цікаво вкладені автором. Там є частина з його подорожей, є міста, є фольклор місцевий, там, наприклад, Угорщини. І це дуже складено в дуже атрактивний спосіб. І серед, наприклад, етнографічних фотографій є винятково, хоча в нього більшість, вони мають виняткову також мистецьку вартість, тому що він, його операції зі світлом, якби просто винятковий, це дуже цікавий фотограф. Ось, але моє питання, ще є практичне питання до вас, це і так дуже повний архів, як на будь-кого з УФОТО наразі, бо ми тут з Олесем такі уривки цього року знайшли архіву Степана Щурата, уривок архіву Ярослава Савки, більше повоєнний, практично невідомий Олекса Балицький з передвоєнного періоду кілька. Але, як я говорю, я ще займуся його архівом ближче, спробую його дочку знайти. У мене важливе питання для проєкту, який наступного року буде в Національному музеї у Києві. Чи будь-які папери Дмаховського також є, окрім знемог? Наприклад, документи у фото, чи його переписка, можливо, пізніша навіть переписка. Чи є такого типу документи також? Ні, не справді. Тепер Дмаховський перенісся до міста Чикаго. І він був один з основників чи працівників. Там є також дуже чинний музей, Український національний музей. І, можливо, вони би мали дещо з його збірки. Можливо. Він там працював і він остаточно, здається, похований в Чикаго.
Так що я не знаю, що сталося з його паперами. Я вам ще раз скажу, це унікальний архів. Я буду звертатися, і наступного року ми представимо його. Я би до них звернувся. Так, в більшій виставці львівської фотографії обов'язково у фото, вчора тут була без вас мова, це виконується 90 років у фото, українському фототовариству у Львові. І я думаю, що якраз архів Дмоховського буде найбільш, наразі це найбільш широкий архів. Його співзасновник Балицький, я не знаю, чи можна сказати, що він мав подвійну ідентичність. Він функціонує як Алекси Балицький так само. Він був і в іншому товаристві, такому мультинаціональному львівському. І з того фільму, що є з ним, знятий після 2000 року, він взагалі про українську ідентичність не згадує. І це зрозуміло, чому після війни це було не дуже можливо навіть, скажімо так. Ну, але це на довшу і іншу розмову. Я вам вдячний дуже за презентацію. І обов'язково будемо контактувати для роботи над цим архівом. Ще раз велика вдяка також Олександру Дебичу, він зробив величезну роботу з цим архівом. Правда. Так. Дякую вам і до всього найкращого. Дякую за коментарі. Якщо більше запитань немає, то ми будемо, бо тут вже є питання також про звернення до Комітету з питань культури Верховної Ради, я так розумію, це стосується якраз ситуації з архівом Параски Горосвіт. От я бачу ще запитання Софії. Прошу, Софія, дякую. Напевно, це такий дуже короткий коментар на завершення цієї панелі. Кілька разів звучало слово «межі», і я думаю, що це теж дуже адекватно, можливо, щоб зрозуміти межі відповідальності, тобто хто має відповідати, наприклад, за колекції в тому напрямку, тобто чи музей сучасного мистецтва, художній музей, архів, який архів. І я думаю, що це важливе питання з огляду відповідальності, а куди ці колекції, як їх зберігати і як робити їх доступними. А відносно меж щодо інтерпретації, вони тут дуже плинні. І я думаю, що на кожен з цих, кожну колекцію, різні роботи, власне, можливість різних оптик дозволяє побачити їх по-різному. Тому що і це вже справа і дослідників, і кураторів, і тут, напевно, межі добре, коли вони є плинні і різні. Але ще більше, ніж межі, я би хотіла так розговорити про те, що архіви можуть бути і як колекції, але теж як тіла, як певні інституції, навіть якщо вони є поза інституціями, можуть бути можливості зв'язків. І те, що пан Андрій сказав, наприклад, це є з одного боку діаспорний архів, але з іншого боку, коли сказав, це теж американська історія. А ще з іншого боку, це теж можливість подивитися, чим є діаспора, і ця історія з конгресвумен, яка є пов'язана з Україною, правда, але не є українська історія, але вона так само є в широкому розумінні частиною діаспори України, яка є дуже може бути включеною і в такою інклюзивним концептом, тому що ми, особливо інституції, які працюють в конкретних локаціях, в конкретних містах і містечках, бачать, як історія кожного міста Львова, але також Бережан, але так само Жмеринки, просто складається з українських, польських, єврейських і різних сюжетів, і різних приватних або інституційних архівів, розкиданих майже по всьому світу. Я думаю, що це теж можливість отаких зв'язків, тобто між колекціями, але також між людьми і інституціями, які можуть співпрацювати і бачити, і їхня траєкторія цих колекцій міняється. Тобто це також, мені здається, дуже важливо, і це теж дуже важливо, особливо з огляду теж на українську діаспору України, і Україну як державу, тобто з огляду навіть на цю траєкторію 30 років, більша частина була все-таки така, коли матеріали присилалися, допомога приходила до України. І ми дуже сподіваємося, що навіть такий розвиток останніх 2 років, як Український інститут, це теж можливість, наприклад, в іншу сторону працювати. Тому що і це питання про цю якби баланс і добру енергію співпраці. Тобто, де не тільки речі йдуть з заходу на схід, але де так само Україна, як
держава не тільки є цікавим суб'єктом, але так не є тільки цікавим об'єктом дослідження, але так само набирає цієї суб'єктності через роботу, через включення, через, наприклад, я би думала, що дуже важливим, власне, була би такий можливий проект для Клівенської колекції, власне, співпраця, де Україна, українські інституції включаються не лише волонтерсько і не лише політично, але так само і фінансово. І я думаю, що це не є фантастика, вже це вже, напевно, якась можливість, оптимістична, назвемо це так. Це такий, напевно, коментар до цього, до цієї панелі від мене. Дуже вам дякую. Дуже дякую всім. Ми, власне, досі говорили дуже багато про приватні ініціативи і приватні інституції, але ми наближаємося до такого, скажімо, завершення нашого семінару і підсумкового круглого столу, де ми поговоримо також про державні інституції, про яка роль державних інституцій в збереженні і, власне, в роботі з приватними архівами. Тому що ми стикаємося з такими проблемами, коли ми, наприклад, щось маємо і хочемо передати, але не можемо, тому що вже навіть прозвучали такі речі, що немає, наприклад, так як згадала Вікторія Мироненко, що поки що немає такої інституції, якій би можна було, наприклад, на 100% довіряти.